Надрукований дім поблизу Ірпеня продемонстрували перший результат інноваційної технології 3D-друку бетонних стін. Будинок зріс лише за 6 днів. Створювали його всього 4 людини. А як щодо якості і хто тепер житиме у надрукованих стінах? Про все розповість Роман Барашево. Уже не фантастика. Стіни житлового будинку зводить, а точніше друкує будівельний принтер української розробки. Спеціальну цементну суміш наносить шар за шаром, ставить опорні елементи. Принтер точно відтворює цифрову модель будинку. Це бетон, так? Так, цементно-піщана суміш з ще рівним інгредієнтом. Ось ця така колбаска, яку ви бачите, це називається шар екструзії. Цей будинок ми надрукували за 58 мотогодин. Тобто самі стіни ми звели дуже швидко. Цю технологію вже 20 років використовують у світовій практиці, але в Україні таке вперше. Цей дім в Ірпені для родини загиблого бійця Ярослава Березового. Сьогодні його передали дружині Наталії та двом донькам. У нас тут був на цьому місці будинок поверховий. Чоловік власними руками його збудував. Наш будинок був повністю знищений. Вітальня-студія, три спальні, а це кімната-укриття. Наша технологія передбачає в собі можливість створювати безпекові кімнати. Це приміщення подвійного призначення. Чому так? Тому що в одну із цих порожнин ми залили важкий бетон. Одні з наших партнерів, вони розробили окрему систему безпекову саме по вікнах. У них йде бронь-скло. Інноваційна технологія дає змогу створювати будинки швидше, дешевше, робити їх екологічно чистими. І залучати менше спеціалістів, запевняють розробники. Скажіть одне, ваше враження, от саме таке, от ви зайшли коли перший раз, ваше враження? Вау! Вау! Я скажу чесно, в мене теж було вау! Дуже класний, інноваційний будинок, який за допомогою Інни і її команди дуже швидко побудований. Зроблений ремонт. І ваш чоловік, я точно зараз скажу, він нам звідти допомагав. І він вже спокійний за своїх дівчат. До реалізації проєкту долучилися також 105 партнерів. Вони безплатно надали родині Березових меблі, сантехніку, кухню, усе, що потрібно для життя. Цінність самого проєкту була в тому, щоб показати, наскільки класний і крутий результат може бути, коли українці об'єднуються. Щиро надіюся, що це перший наш пілотний проєкт, але далеко не останній. Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».